тут представники політичних партій, волонтери, учасники Майдану тощо. В руках тримають плакати та прапори. Серед них Людмила Білецька. Говорить, прийшла, бо розділяє думку організаторів акції. Тому що дуже поважаю свою країну і бачу, що в неї що зробиться зовсім погано. І щоб підтримати тих, хто живе в цьому місті, тим, що живе в нашій країні, підтримати в тому, щоб надія не згасла. Що в нас все повинно бути краще, найкраще. І це за найкраще майбутнє ми сьогодні вийшли. Підтримує позицію організаторів і Ірина Івкова. Говорить, намагається завжди відвідувати подібні акції. Зараз йде війна. Зараз триває війна, і кожен крок, який ніби робиться для миру, чомусь повертає нас назад. Чоловіки помирають. Війна триває 6 років. І всі чоловіки, які загинули, захищали незалежність країни. А все, що зараз відбувається, повертає нас назад. І я б не хотіла, щоб це продовжувалось. Ось питання від людей. Прямо як на стадіоні, коли ви зачитували з інтернету. Чому уряди змінюються менше, ніж через рік роботи, а деякі міністри не працюють і місяця. І коли ви зможете знайти людей на всі посади у всі міністерства? Я не обіцяв, що до влади прийдуть інші люди. Я обіцяв інших людей. Ми прийшли сьогодні в роковини правління, перші роковини президента Зеленського, щоб спитати його, де всі його обіцянки, які він так гарно зі сцени розказував. Почути, якщо прийде його ставлених відповіді. І також звернутися до Києва з вимогами. Наші вимоги, щоб припинився цей повзучий реванш, щоб не наступила капітуляція. Поки те, що ми бачимо, це якийсь поворот в сторону Російської Федерації. Те, що відбувається, ось ці обміни полоненими, коли наші реальні полонені не повертаються. Нам це не зрозуміло. Нам не зрозуміло, коли прибирають тих головнокомандувачів, які заслужили своє ім'я протягом цієї війни, і заміняють їх на кишенькові генералів, які не мають бойового досвіду. Це ми теж називаємо реваншем. І, відповідно, садіння військових волонтерів, добровольців – це теж спроби реваншу. Акція тривала годину. В кінці організатори зібрали підписи у присутніх під документом із вимогами, який планують направити в Київ. До акції в Миколаєві приблизно до 100 чоловік. Під час заходу всі витримували відповідну дистанцію в межах визначеної постанови Кабміна в масках. Під час заходу порушень публічного порядку не допущено. Організатори також говорять, що до акції долучилось 100 людей. Останні акції, які ми могли спостерігати практично по всій країні, вони насправді є свідченням початку, можна сказати, нового політичного сезону і того, що країна вступає у хвилю чергових місцевих цього разу виборів. Ми будемо бачити принципово нову кампанію, оскільки наприкінці 2019 року було ухвалено новий виборчий кодекс. І ось політичні партії вже починають готуватися до того, щоб восени якомога більш ефективно реалізувати свої задачі і здобути більшість голосів. Зараз у нас ситуація складається так, що найважливішим є створити класний, правильний сюжет, який буде привертати увагу виборця. Ось ці акції протесту – це якраз є певна спроба зайняти інформаційне поле і відповідним чином підготувати виборця до того, що вибори – це будуть ніби такий невеличкий референдум. Начебто опитування стосовно того, як треба вирішити те чи інше питання, або чи треба довіряти тим чи іншим людям. І ось саме з цієї точки зору ми зараз і спостерігаємо розгортання цих акцій протесту. Вікторія Андрушків, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.